Прощання з кіборгом хмельничани згадають бійця АТО, який загинув у аеропорту Донецька, 22 січня о 12.30 на майдані Незалежності його проведуть в останню путь. Старший лейтенант служив у 95-й аеромобільній бригаді. Дмитро Івах був справжнім сином свого народу, палким патріотом і безстрашним чоловіком, який у цей важкий для усіх нас час віддав своє молоде життя за єдину та незалежну українську державу.